Ну що, пробуємо? Пограйте, бо ми чесно. Тут буде. Буде, буде. Партнер всередині, назад.
І тепер дивіться, ми коли перебігаємо, це буде раз, два, сюди, раз, два, коли сюди, так, я побіжу до вас. Після всіх цих свят можна знову зібратися. З удовольствием. Веснянки почимо. Завжди може, завтра теж, а з неділі кожен день. Я не знаю, як ви, я вже кажу все. Просто я кажу про це. Фітнес нема тренування, як на належним чином, треба це регулярно бути. Як можна узнавати, коли ви збираєтесь? Через наш сайт, раз. В Фейсбуці сторінка, підписуйтесь на мене особисто. Ксенія Меркурова, це вона нам доповіла. Добре. Галина Лук'янець мене звати. Моя особиста сторінка в Фейсбуці. Галина Лук'янець. Беріть, до речі, ці тексти свої порозбирайтесь, не забудьте це взяти. І гурт «Муравський шлях», там оголошення, і сайт Центру культури і мистецтва, в якому з вами знаходимося. Фейсбучна сторінка теж є, анонси, оголошення. Підписуйтеся, це найпростіший спосіб. Пробачте, Лук'янець. І як ви називаєтесь? Фольклорний гурт «Муравський шлях».